Через пандемію COVID-19 підприємцям, вчителям та багатьом іншим людям довелося швидко перейти в формат онлайн-роботи. IT-фахівці їм допомагали в цьому, створюючи сайти, мобільні додатки та налагоджували системи доставки. Да, це трохи інший сайт, який направлений на іноземну аудиторію, щоб розказати про наш регіон. Там є трохи аналітики, є інформація про клієнтів. Я дуже комфортно почуваю себе онлайн, проте розумію, що справжнє життя там, за вікном, поруч з іншими людьми. Вакцинація від COVID-19 – це чудова можливість бути разом. Саме тому ми з командою вакцинувалися. Спорт – це філософія здорового способу життя. Регулярні тренування роблять тебе сильним фізично та ментально. Але COVID-19 байдуже, скільки ти приділяєш часу тренуванню. Захворіти може кожен. Мій вибір – вакцинуватися від коронавірусної хвороби. Адже вакцинований – значить захищений. Хлопчисько багатим, жорстоким, нудьгуючим, прийшов я колись розважатись в цей світ. Але час розваг проминув, не існує він. Страждання – мій вирок до скону літ. Браво! На цій сцені ми створювали свої перші жарти у студентські роки. Усім відомо, що сміятися корисно, а для сміх продовжує життя. Пандемія COVID-19 поставила наше здоров'я під загрозу і створила багато обмежень. Вакцинація – то єдиний шлях захистити себе від тяжких наслідків коронавірусної хвороби і повернути безтурботний сміх в наше життя. Тому ми вакцинувалися. Поїхали далі.